Проскурів нинішній Хмельницький отримав статус міста у 1566 році, після чого почалась його розбудова і створення архітектурних об'єктів, розповідає старший науковий співробітник обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Володимир Захар'єв. Фактично, так почалося місто розширюватися, а далі воно почало розширюватися від, якщо подивитися по карті Боплана. Нове місто було побудоване і знаходилося між Південним Бугом і Староміською вулицею. До 1930-х років у тодішньому Проскурові фонтанів не будували, каже провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. До цього часу традиції будувати фонтани не було. Ну, в принципі, це можна зрозуміти, тому що, ну, наприклад, в 19 столітті в нас не було фактично ніякої паркової території, де зазвичай будують фонтани. Адже перший парк, він мав назву «Міський сад», з'явився лише, був урочисто відкритий в 1902 році. Це теперішній сквер імені Шевченка. Найстарший фонтан Хмельницького знаходиться у парку імені Франка, побудований у 30-х роках 20-го століття, розповідає Сергій Ясюнін. Саме цей фонтан і став першим. Є фотографія стара 1939 року. До теперішнього часу збереглася чаша цього фонтану. Вона використовується як клумба. Але перший діючий фонтан побудований у 1956 році на місці пам'ятника Сталіну біля торгового центру «Дитячий світ». Прямо на місці цього пам'ятника збудували фонтан з жабенятами і з лелеками. От така цікава метаморфоза. 1956 рік, замість Сталіна з'явилися жабенята. Також у місті є унікальний фонтан, який не має аналогів в Україні, додає Сергій Ясюнін. Побудували, за ініціативою наших художників, побудували фонтан, який присвятили такому персонажу, як барону Мюнхгаузену. Фонтан цікавий тим, що він в Радянському Союзі взагалі був перший фонтан і пам'ятник барону Мюнхгаузену. А у світі другий, тому що перший з'явився у світі саме на батьківщині барона Мюнхгаузена у Німеччині. Використана розповідь барона Мюнхгаузена, коли він на половині коня проскакав по полю бою, і потім, коли конь зупинився, щоб попити води, він тільки побачив, що половина коня, бо конь п'є воду і не може напитися, іншої сторони вода витікає. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.